Хто сьогодні є з, може, військових митців, там, спортсменів, умовно кажучи, в кого б ви хотіли взяти інтерв'ю? Ну, я думаю, що хочеться поговорити з командирами, які повернулися з полону. Угу. Ось. Ютуб-канал дає гроші? Звичайно, дає. Так. Ну, на життя вистачає? Так. Звичайно. Ютуб-канал – це один з заробітків моїх, завдяки яким я можу їздити на фронт. А це дуже дорогі поїздки. Так, да, звичайно. Дуже дорогі. Прям це як з'їздити на курорт кудись. Є ще заробітки якісь у вас? Звичайно. У мене рекламодавці беруть рекламу на сторінці в Інстаграмі. Угу. Ось за це я і живу. Інколи запрошують на виступи. Я не на всі погоджуюся, тому що в мене просто морально немає сил, коли ти бігав по Донбасу. Там я інколи проходжу в броніку 25 тисяч кілометрів. Ой, кроків, блін, кілометрів. Угу. А ви ще так дивитеся. Я подумав, це... Звісно. Це так дівчина. Це, знаєте, перевищила Арестовича. І пілот, і бойові виходи. Я думаю, 25 тисяч кілометрів. Да. То ладно, але ще в броніку. Ну, це таке вже. Це обмануло. Коротше, 25 тисяч кроків, і тобі просто жара. Як наші хлопці наступають, я не знаю, це ж я приїхала, походила 4 години або 4 дні і поїхала, а наші хлопці наступають, і ще в них спорядження 40 чи 60 кілограм на собі. Тому вони такі всі гарні, підтягнуті, спортивні. Да, і це до того, що у мене просто немає ресурсу, щоб віддавати його людям. Тому я відмовляюся від виступів, але от реально дякую рекламодавцям, тому що вони беруть рекламу і бачать, куди я вкладаю гроші. Ну, ви заможна дівчина? Ну, можна сказати так. Хлопці тягнуться, зараз такі ж хлопці, які люблять заможних дівчат. Хм. Ну, от, коли мені виповнилося 30 років, мені почали писати 20-річні. О. Привіт, мені 20 років, давай познайомимося. Я думаю, господи, я що, десь анкету виклала, що пишіть мені 20-річні. Вже якось 35 не пишуть, навіть 30 плюс не пишуть. От щось якось... Шановні хлопці, 30-35. Пишіть рамені. Пишіть, не соромтеся, пишіть. Але хто не одружений обов'язково? Так. Обов'язково. Хто не одружений? Є поправка маленька. Так. І будь ласка, щоб не ті, хто виїхав за гроші з країни, оці також не пишіть. А ті, хто безкоштовно. Також не треба. Ваш такий гучний перший роман, я знаю, да? Так. Був сином Діми Коляденка. Так. Да? Ще в університеті. Так, так. Я навчалася на другому курсі, він якраз на першому курсі. Він... Покохали? Так, він мені дуже сподобався. Покохала? Да? До болю чи ні? Спочатку не дуже. Так. Я пам'ятаю, як ми зустрілися біля кінотеатру «Київ». Він стоїть у мене отак, як ця дівчина. Я йду, думаю, блін, щось він не дуже. А потім підходжу ближче і така думаю, о, цікавий. Да, він мені дуже сподобався тоді. Це був перший хлопець, який мені прям запав в душу. Такий же колоритний, як тато? Інший. Дуже такий творчий, спокійний. Це від Олени син? Так. А, ну то він в маму, так, напевно. Так, такий дуже творчий, спокійний, інтелігент. Танцює? Він більше музикант все-таки. Я думаю, що він здатний також танцювати. Така дуже творча людина. Хороший хлопець, але не склалося в нас. Ви не спілкуєтеся зараз, да? Ні, якщо побачимося, то можемо спілкуватися. А так прям, щоб дружити, то ні. А потім був гучний роман з... Віталієм Козловським. Да. Потім і ви сказали, що це був не роман, це було так, а але щось інше, було то, чи ні? То стосується іншої людини, я не можу розказати. Ну, щось було у вас з ним чи ні? В мене колишній адвокат, він сказав, що не можна коментувати стосунки з іншою людиною, якісь інтимні, якщо вона не дала дозволу.
коли ваш колишній з вами жив, не можна було. Але він вже колишній, тому тепер можна. Вибачте, я не буду відповідати на це запитання. Добре. А з ним, з Віталієм Козловським, ви спілкуєтеся? Так, ми з ним спілкуємося. Він зараз вже в ЗСУ пішов, на фронті. Да? Він працює. Да, працює. От коли поїду на фронт, сказала, що напишу, вип'ємо кави. Він написав: у нас тільки розчинна. Я така: Віталік, господі. А ти що думав, якусь каву будемо пити іншу? Ну, багато людей, українців, дізналися про вас, що є така Раміна Ісхакзай, саме через роман з Віталієм Козловським. Так. Тобто це було для того, щоб про вас дізналися, цей роман задумувався? Взагалі, це було промо-кліпу, в якому я знімалася. Угу. І так, мені хотілося підтримати якийсь медійний імідж після проєкту «Холостяк». Спочатку ми думали, що будемо ходити разом, щоб робити промо-кліпу, а потім якось так зав'язалося. А потім розв'язалося. А потім розв'язалося. Таке життя. Таке життя. Ваш колишній, він так. Юрист, адвокат. Так. 4 роки ви були з ним разом, 5. Да? 5? Так. Чому розв'язалося? Тому що ми перестали бути щасливими один з одним, почали часто скандалити і не змогли вирулити стосунки так, щоб знову… А були щасливими? Були, були щасливими. Війна також повпливала дуже сильно на стосунки. Ми намагалися їх врятувати, працювали зі спеціалістом, але не вийшло. І сьогодні серце дівчини вільне? Так. І що дівчина хоче? Знайти час, щоб нарешті піти на побачення. У мене, чесно, в стільки запитів, таке враження, що прийомна комісія. Я не знаю. Я вже, мені набридло вже жартувати на тему побачення, чого я не можу на них сходити. Але я думаю, що потенційно людина, з якою можуть скластися стосунки, ну, зможе знайти способи, щоб якось зустрітися. Ну, ви ж собі ставили запитання, яким я хочу, щоб був мій коханий? От яким ви хочете бачити свого коханого? Я можу озвучити, як я хочу почуватися. І зараз виявиться, що людини. Таких людей нема, да? Подивимося, хай глядачі напишуть в коментарях, так. Чи є, чи нема. Я беру на себе дуже велику відповідальність в роботі. Взагалі, я трудоголік. І я лідер в команді чоловіків, і мені інколи, не інколи, а в цілому доводиться керувати чоловіками. І в мене було таке, що навіть оператори, які їздять зі мною на фронт, казали, що я не можу так працювати, тому що один прийом піші тільки зранку, спати 2-3 години, що я не вивожу. Я кажу, блін, а я ж за це ще плачу кошти, роблю це безкоштовно. Я дуже потужна в роботі. Уже хлопці сплять, я ще працюю. Вони ще сплять, я вже прокинулася, тому що мені треба і зібратися. І в мене 2 монтажери працює, я одна працюю. Тобто дуже велика. Тобто ви трудоголік. Да, дуже велика сконцентрованість на роботі. І мені хотілося б мати стосунки, в яких я можу розслабитися, не контролювати все, тому що в мене є така звичка розпитати все. Якщо хтось кудись... Багато хлопців захоче бути з вами поруч. Багато хто хоче розповісти все, щоб його розпитали просто. Мені хочеться, знаєте, просто, щоб ми були з людиною друзями, щоб це була порядна людина, у якої в цінностях не зраджувати, розподіляти обов'язки між собою. Щоб він хотів ставати краще. В цілому немає якихось нереальних... Гроші важливі? Заможність?
Зараз я повністю сама себе забезпечую. Коли ми були в стосунках, в цілому, ну, якісь подарунки, звичайно, мені дарували, поїздки оплачували спільні. Але в цілому я так працюю, щоб мати можливість забезпечувати себе самостійно. Тому в цілому головне... Мрія для будь-якого хлопця. В цілому головне, яка людина. Тому що я вважаю, що я така жінка, якщо людина захоче, то буде в нього все гаразд. Скільки дітей ви хочете? А я не хочу дітей. Ну так. Я ж зупинився. Так, да. Не Чому? Хочу. Просто немає бажання. Я з дитинства думала про те, що... Пішли далі. Мені хотілося б всиновити дитину, але я не хочу народжувати. Напевне, через те, що у мене був непростий приклад стосунків батьків, і в мене є сестра, яка на 7 років мене молодше. І я була для Діана. Неї, так, мамою, можна так сказати. А коли батьки розлучилися, я ще взяла на себе відповідальність за свою маму. От чомусь так трапилося. І через те, що я не хотіла, щоб Діана, моя сестра, відчувала ті емоції, які відчуваю я, подавлення, якусь нелюбов, я про неї дуже сильно піклувалася. То ви ще нікого не кохали. Як покохаєте, захочете і дітей. Оце у вас шаблонне якесь стереотипне мислення. Да? Да. Ну, патріархат. Тоді я жінок не знаю зовсім. Це ж не залежить від чоловіка. Це залежить від бажання. Це залежить жінки. Від кохання. Якщо знаєте, ви покохаєте чоловіка, ви захочете народити йому дитину. Я так думаю. Я, знаєте, як думаю, що в будь-якому випадку, коли народжуєш дитину, треба мати можливість повністю її забезпечити самостійно. А раптом трапиться, що у чоловіка якась невиліковна хвороба. І що тоді з дитиною? Так. Пророчу. Покохаєте, народите, буде хлопець, назвете Дмитро. Щоб все зробили саме так. Постійно. Не переплутайте, так. Да. Все.